На Закарпатті завершують будівництво трьох сучасних амбулаторій. У межах робочої поїздки області перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький проінспектував хід будівельних робіт у трьох амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Йдеться про заклади охорони здоров'я у селах Есень на Ужгородщині, Іски на Міжгірщині та Буждино на Тячущині, які зводять в межах національної програми «Доступна медицина». За словами Білецького, сьогодні роботи вже на фінальному етапі.